Вітаю всіх на нашому викладі. Ми сьогодні почнемо новий курс. Будемо говорити про життя Давида. Я думаю, що це буде цікаво, заохочуючи для нас. Давайте помолимося на початку. Дорогий наш Небесний Батько, ми вдячні Тобі за цей час. Ми дякуємо Тобі, Господи, за Слово Твоє. Дякуємо Тобі, що Ти навчаєш нас, що Ти промовляєш до наших сердець, Господь. Просимо Тебе, щоб Ти зараз заохочував нас, підбадьорював у вірі, Господь. Провадь нас своїми стежками, Господь, навчи нас через життя Давида, Твого серця, Господь, Твоєї любові, Господь, Твоєї благодаті і правди по відношенню до нас. Славимо Тебе, поклоняємося Тобі, благослови кожного, хто є тут, кожного, хто буде дивитися цей виклад, Господь. Працюй в їхніх серцях, Боже, в наших серцях. Дай нам чути Твій голос, Господи, перетворюй нас і змінюй на Твій образ. Славимо Тебе, поклоняємося Тобі, Господь. Твоє святе ім'я Ісуса Христа, молимося. Амінь. І Давид є, скажімо так, такою дуже унікальною особистістю. У нього дуже багато написано як в старому заповіті, так само є дуже багато згадок в новому заповіті. І давайте ми відкриємо на початку власне, новий заповіт. Відкриємо книгу «Дій». І прочитаємо, тут є таке цікаве місце, коли апостол Павло проповідує в Антіохії. І він, власне, згадує, про Давида. Це у нас є Дій, 21-22 вірші. Дивіться, що тут написано. І цікаво, що перед тим, коли в цій проповіді ще раніше цих віршів, розповідається, власне, про той такий момент в історії Ізраїля, такий дуже цікавий, дуже такий специфічний і такий, скажімо, досить такий поворотний той момент був. І може навіть ми трошки вище почнемо, прочитаємо з 16-го вірша, як Павло почав проповідувати. Тоді Павло встав і, давши знака рукою, промовив: «Послухайте, мужі ізраїльтяни, та ви богобійні. Бог цих ізраїлевих людей вибрав собі отців наших і підвищив народ, як він перебував у єгипетському краї, і рукою потужною вивів їх із нього. І літ із 40 він їх годував у пустині, а вигубивши 7 народів в землі Ханаанській, поділив жеребком їхню землю між ними, майже що по 450 роках. Після того, аж до Самуїла, пророка, він їм суддів давав». Тобто ми бачимо, як Павло буквально в кількох реченнях проходить і пояснює так дуже стисло і дуже чітко всю історію Ізраїля. Тобто був вихід євреїв з Єгипту, пізніше вони перебували в пустині 40 років, і потім ті народи, яких було віддано на знищення через те, що ті народи вже виповнили чашу Божого гніву, євреї мали зайняти їхнє місце в тій ханаанській землі. І написано далі, що далі був період суддів, тобто Бог давав суддів для Ізраїля, які провадили, які розсуджували між людьми, які були їхніми лідерами. І далі ми читаємо 21-й вірш. «А потім забажали царя, і Бог дав їм Саула, сина Кісового, мужа із Веніамінового племені, на 40 років». Далі 22-й вірш. «А його віддаливши, поставив царем їм Давида, про якого й сказав, засвідчуючи: знайшов я Давида, сина Єсеєвого, чоловіка за серцем своїм,
що всю волю мою він виконувати буде. І це, власне, є такий дуже, дуже ключовий вірш. Дуже ключовий вірш. Написано: «Знайшов я Давида, сина Єсеєвого, чоловіка за серцем своїм, що всю волю мою він виконувати буде». І дивіться, цікава річ в історії Ізраїля взагалі, коли люди захотіли мати царя, коли євреї захотіли мати царя. І така дуже цікава особливість, що це не було якби досконалим Божим планом, щоб євреї мали царя. Це не був його задум. Тому що основна відмінність євреїв серед інших народів, власне, за Божим планом, власне, полягала в тому, що Бог сам мав бути їхнім царем. Він сам мав бути їхнім царем, і він їх мав провадити, і таким чином ті євреї, вони мали бути таким дуже унікальним народом, порівняно з іншими людьми. Але ми бачимо, яка пастка відбувається з людьми тоді, коли вони ходять з погляданням, а не вірою. Вони подивилися на ті всі народи, подивилися туди, подивилися сюди і кажуть: ну, Самуїл, всі ті народи, вони мають царя. Ну, всі мають царя. Ну і ті мають царя, і ті мають царя, і ті мають царя. Всі наші сусіди, вони всі мають царя. Ми хочемо мати царя. І, власне, в тому була, власне, та помилка, і в тому була, власне, та пастка, що взагалі єврейський народ захотів мати царя. І що саме цікаво, дивіться, що в 21-му вірші написано, що забажали царя, і Бог дав їм Саула. І Бог дав їм Саула. І тут було цікаво, коли ми будемо вивчати життя Давида, нам обов'язково потрібно також дивитися на життя Саула. Бо це було такі два життя, які були дуже сильно переплетені один з одним. І на прикладі життів цих двох царів можна дуже добре побачити різницю. Різницю в тому, як людина приймає Божу благодать. І Саул це була людина, яка дуже добре почала. Це був цар, який дуже добре почав, але він дуже погано закінчив. І навпаки, Давид це був чоловік, який мав серце, власне, за Богом. І про нього, власне, говорить Бог, що я знайшов Давида, чоловіка за серцем своїм. Чоловіка за серцем своїм. Саулове серце було дещо інакше. Саулове серце мало свавільний характер. І ми далі будемо дивитися по Біблії, далі по тексту ми будемо вивчати про те, що Саул, він дуже швидко відступив від Божих наказів, і коли він усвідомив, що в нього є влада, що в нього є якась можливість як людини, він одразу ж забув, що хто йому дав ту владу. Він одразу забув, то звідки це прийшло, звідки він впав, як говориться в Біблії. І це стало, власне, його помилкою, це стало його падінням. І коли ми думаємо про серце людини, то є так важливо, як про це написано в Біблії, і серце в Біблії має два значення, має два слова. Тобто є грецьке слово і, скажімо так, воно звучить кардія. Ну, ми, в принципі, знаємо всі це слово. Воно таке дуже в нашій ментальності воно є дуже медичне, це значення. І так само є єврейське слово
яке називається «Лев», яке звучить. Тобто є два слова, як ми бачимо. І взагалі цікавим є те, що серце в Біблії немає в першу чергу значення такого, як в медичному плані ми собі можемо уявити. Що це є, скажімо, такий людський насос, який качає кров по тілу. Такого значення там немає. Але серце говорить про центр мислення людини. Це є в першу чергу центр мислення людини. Центр всього сповіщення, тобто того, що я говорю, те, що я визнаю. Ми пам'ятаємо, як написано в Євангелії від Матвія, 12 розділ, 34 вірш, там написано, чим серце наповнене, ти говорить уста, Ісус Христос говорить. Чим серце наповнене, ти говорить уста. Тобто, воно є центром мого сповіщення, те, що я говорю, те, про що я думаю. Ми знаємо той принцип, що ми спочатку думаємо, потім через той процес нашого мислення ми говоримо. І потім так само те, що ми говоримо, як правило, ми робимо так, як ми говоримо. Так, то випливає в нашу дію. І таким чином ті процеси, які відбуваються в моєму мисленні, в моєму серці, вони виробляють мій стиль поведінки. Тобто, трошки я тут зашироко написав. Так, ми можемо так собі зазначити, що перше стосовно серця, перше це є центр мислення. Тоді друге, це є центр сповіщення. І це є центр мого стилю поведінки. Це все є наше серце. І власне про Давида Бог і говорить, що він знайшов чоловіка за серцем своїм. І ми знаємо так само, що серце Єремії 17 розділ 9 вірш. Єремії 17:9. Воно є лукаве, воно є невигойне. Хто його пізнає? Це серце, яке є від'єднане від Божого життя. І це серце, яке не має чіткого розуміння того, що відбувається взагалі в житті. Це серце, яке не має божественної перспективи. Як ми можемо прочитати в книзі Еклезіаста, там такий дуже цікавий такий рефрен через всю книгу проходить, і там написано, що наймарніша марнота – це і марнота усе. Тут подивилися марнота. Тобто людина над чимось працює, написано. Вона чогось досягає. Вона навіть підкорює якісь серйозні вершини, тобто досягає якихось таких великих висот. І коли вона на ту висоту приходить, вона знову відчуває порожнечу. Чогось бракує, чогось не вистачає. І в тій ж самій книзі Еклезіаста, в 3 розділі, 3 розділ, 11 вірш, там написано таке дуже цікаве ствердження, написано, що
Бог поклав вічність в серце. Бог кожній людині поклав вічність в серце. І тому, коли людина тут ходить згідно свого серця, Єремії 17:9, живе своїми дорогами, вона не знаходить наповнення. Вона всюди, куди вона не приходить, вона знаходить порожнечу. І в світі люди живуть, власне, в порожнечі. Вони не знають, куди вони йдуть, вони не знають свого напрямку, вони блукають. Щось таке схоже, як євреї на пустині робили. Вони просто ходили по колу, по колу, по колу. Якщо дослідити, то, власне, ходили по колу десь близько 40 років. І навіть, скажімо так, практично всі вони загинули. Практично всі вони загинули через своє спроневірення, і ніхто з них не війшов в обіцяну землю, крім Ісуса Навина і Кавера. І давайте ми ще подивимося на книгу Притч, і тут так само є дуже таке цікаве місце, яке говорить про Боже серце. Точніше, про серце, яке шукає Бога. Яке приймає правильне рішення. Це є книга «Приповісти Соломона», 3 розділ. 5 вірш написано: «Надійся на Господа всім серцем своїм, а на розум свій не покладайся». Це, власне, той напрямок для серця людського, який, власне, має Бог. Написано далі: «Пізнавайте його на всіх дорогах своїх, і він випростує твої стежки». Пізнавайте його на всіх дорогах своїх, і він випростує твої стежки. Ту вічність, яку Бог поклав нам у серце, тільки він один в стані заповнити. Тільки він один в стані заповнити. І коли ми маємо Святого Духа і Боже Слово, і ми маємо життя Ісуса Христа, тоді ми, власне, почуваємо себе цінними. Ми почуваємо себе, власне, в повноті. І насправді це є те, що нам необхідно, це є те, що нас благословляє, те, що благословляє Бога. І власне, за тим шукає Бог. І, власне, таке серце мав Давид. І в його житті було дуже багато різних речей відбувалося. І можливо, було так само дуже багато помилок. І, до речі, в Біблії дуже цікаво, тому що вивчати. Чому? Тому що Біблія не є книга, насправді, яка не написана людиною. Тому що якби це написала би чисто людина, не будучи ведена Духом Святим, вона б ніколи не описала тих всіх гріхів, про які там написано. Вона б ніколи не описала тих поганих речей. Але там написано і все. Тобто, те, що нам потрібне, те, що нам потрібне для необхідного збудування, воно, власне, там і описано. І давайте ми подивимося, власне, відкриємо першу книгу Самуїла. І про Давида ми читаємо, вперше знаходимо, власне, в першій книзі Самуїла, коли в 16 розділі, коли Самуїл приходить до Давидового батька Ісея. І Бог провадить його. Тобто це не було щось, що не було якесь захоплення політичної влади, це не була якась узурпація, але це був Божий план, і це Бог його провадив. Саме цікаве, ми знаємо, що Самуїл був Божим чоловіком, був прекрасним Божим чоловіком і насправді таким дійсно мужем віри. Але дуже, дуже цікаво, як Бог діє.
І так само всі є, скажімо, такими живими людьми, і всі чогось не знають, всі чогось не розуміють. І Бог промовив до Самуїла, і він йому сказав, що я відкину Саула, через непослух, і я собі пошукав людину, я собі знайшов мужа за серцем своїм. І подивіться, 1 Самуїла 13:14. Тут, власне, і сказано, з 13-го вірша прочитаємо. І сказав Самуїл до Саула: ти зробив нерозумне, не послухав ти наказів Господа Бога свого, що наказав був тобі. Бо тепер Господь міцно поставив би аж навіки твоє царство над Ізраїлем. А тепер царство твоє не буде стояти. Господь пошукав собі мужа за серцем своїм, і Господь наказав йому бути володарем над народом своїм, бо ти не виконав, що наказав тобі Господь. І насправді для Самуїла так само то було важко йому. Тому що ми так не в одному місці далі зустрічаємо таку річ, таку фразу, що Самуїл, він сумував за Саулом. Він йому симпатизував. Він якби, власне, в його очах, він, власне, був таким царем, яким він собі уявляв, яким повинен бути цар. Але дуже цікаво, так само Бог разом з тим говорить йому, що насправді, я розумію, людина дивиться по спогляданню, людина дивиться на зовнішні риси. Людина красива, людина висока, вона на голову вища від всіх, вона міцна, вона дійсно такий чоловік, який може воювати війни Господні. І, власне, ми собі дивимося таким чином, і ми собі уявляємо так. Але у Бога насправді може бути зовсім інша перспектива. І це ще тут такий дуже такий прекрасний принцип, що ми насправді не знаємо, ким ми можемо бути в Ісусі Христі. Ми собі думаємо, що, можливо, оце моє місце, і все. І я не можу далі на щось претендувати, або я собі не уявляю, яким чином може відбутися щось інакше. А насправді, коли ми довіряємо Богові, коли ми ходимо по вірі, то ми ніколи не знаємо, що Бог ще може зробити. Ми ніколи не знаємо, як Бог може ще нас використати. Ми ніколи не знаємо, наскільки Бог може благословити, наскільки Він може діяти в нашому житті. І тому то є так цінно, коли віруючий, він не обмежує Бога в своєму житті і не накидує якісь рамки на Божу дію Святого Духа в своєму житті. Але віддати Богові життя і бути благословеним з того, що Бог робить. Бог завжди робить щось дуже прекрасне, щось дуже унікальне. І власне, про Давида, власне, сказано тут є, що то є людина, яка виконає всю мою волю. Це людина, яка виконає всю мою волю. І я думаю, що кожен з нас хоче виконати всю Божу волю. Бо то є насправді найкраще, що можна зробити в своєму житті. Не якийсь там власний план. Саул, власне, він є прикладом людини, яка має свій власний план, який робить Божі речі тільки до тої межі, коли вони співпадають з моїми планами. Тільки до тої межі. Якщо Бог каже мені робити щось інакше, то значить вже все. То я вже не погоджуюся на таке. Я буду робити, власне, тільки те, що я собі запланував. Я собі уявляю таким чином, і я собі зроблю таким чином. І мене не обходить Божа думка. Мене не обходить те, що Бог має. Я думаю, що я знаю краще. І насправді це є велика пастка, це є велика помилка. І це є велике, власне, в тому є велике зведення. І ми потім далі побачимо, наскільки Бог веде і Бог дисциплінує. Але той шлях, він так прямо веде до такого дуже інтенсивного зруйнування. І до того, що просто життя людини, воно йде, просто летить у прірву. І дивіться далі, що написано про то, що Бог сказав до Самуїла стосовно Давида, стосовно Божого вибору.
І, власне, ми то читаємо в 1 Самуїла, в 16 розділі, коли Самуїл приходить в дім Ісея, коли він до нього приходить. І було дуже цікаво, що така, є дуже багато різних таких деталей, і дуже багато таких цікавих речей, ніби на перший погляд дрібних, а вони насправді важливі. Тому що, ну, ми, чим Давид займався? Чим Давид займався на той час? Він був молодим хлопцем. Ну, ми собі можемо собі уявити, як то приблизно виглядало. Був молодий хлопець, він пас вівці. Можливо, був трохи старший, ніж цей, але ну, приблизно так воно собі так можна було собі уявити таким способом, що він, власне, такими речами займався. І він пасовець. І тоді, коли Самуїл він мав прийти в дім Давида, то в дім Єсея, перепрошую, то Давида його навіть не покликали на то прийняття. Тому що Самуїл приходив, як правило, що відбувалося тоді? Самуїл приходив в зібрання, він приходив до людей, і вони разом молилися, разом мали слово і приносили жертву. Але Давида навіть не покликали тоді на цю подію. Тобто він там залишався, ну, там на полі, пас вівці і так далі. І насправді цікаво було те, що Самуїл, Бог йому не відкрив, хто то має бути. Бог йому не відкрив, кого він помаже на царя. Сказав, підеш в дім Ісея, і там я тобі покажу. І він прийшов в дім Ісея, і виходили його сини. Один за одним, спочатку вийшов саме найстарший, Самуїл собі зразу подумав, а, оце це цар Ізраїлів, це буде цар Ізраїлів. Тому що він був високий, він був гарний, він був, на його погляд, він був достойний. Але Бог сказав, ні, ти знову, як то кажуть, наступаєш на ті самі граблі. Бог, і власне в цьому місці Бог промовляє до Самуїла, і він так само говорить це до кожного з нас. Він каже, Бог не дивиться на обличчя, Бог дивиться на серце. І це не та людина. І так виходив кожен син, один за одним, шестеро синів. І ні на кого Бог не показав. І тоді Самуїл питає, а ще хтось у тебе є тут? Ну, бо я прийшов в цей дім, Бог сказав, що тут має бути цар Ізраїлів. Я всіх передивився, але його тут немає. Ну, цікава ситуація. Ніхто не знає, хто то має бути. Ніхто не знає. Самуїл не знає, Єсей не знає, брати так само поняття не мають, хто то має бути. І тоді Єсей каже, так, ще є один мій найменший, він пасе там, вівці пасе там. Таву має. І Самуїл каже, ну, значить, все, значить, без нього їсти не сідаємо. Поки, значить, не прийде, доти їсти не сідаємо. І всі чекають Давида. Ну, невідомо, скільки часу там то займало, тоді мобільних телефонів не було, позвонити не можна було тоді. І тим не менше час прийшов, приходить Давид. І, власне, цікаво, тут можна прочитати 1 Самуїла, 16 розділ, з 12 вірша. І послав він, і привів його, а він рум'яний, і з гарними очима, та хорошого стану. А Господь сказав Самуїлові, устань, помаж його, бо це він. І взяв Самуїл рога оливи, та й помазав його серед братів його. І Дух Господній злинув на Давида, і був на ньому, від того дня і далі. А Самуїл устав і пішов до рами. Цікаво, що Самуїл, він, Бог його використав для того, щоб він виконав ту свою місію, щоб він помазав Давида царем над Ізраїлем. І цікаво, як Бог діє, правда? Но Самуїл не знав, хто то має бути. Ніхто не знав, хто то має бути. Давид сам не знав, що щось має насправді відбутися.
Але це сталося. Це сталося, Бог помазав Давида царем над Ізраїлем. І помазав, власне, ту людину, яка не була якогось там гарного особливого вигляду, яка не була чимось визначна, яка була просто пастухом. Яка була просто пастухом. Але в тому, що Давид був пастухом, власне, в тому виявилася дуже велика, власне, підготовка, тому що Давид був пастухом, власне, з Божим серцем. Тобто він не був таким, таким, що йому було байдуже до своїх овець, йому байдуже було до своєї отари. Тому що далі ми будемо читати, ми побачимо, що коли Давид розказував, як він пасвівці, який в нього був бойовий досвід, тобто, і тут, власне, десь так само була та картинка. Це така, можливо, була отара Давида. Так, це от помічник в нього такий був цікавий. А це от, отакий от досвід був Давида, напевно. Можемо собі уявити таким чином. Тому що Давид розказував, що коли він говорив з Саулом перед тим, як боротися з Голіатом, він сказав, що приходив лев і тягнув штуку дрібної худоби. І я відбивав його. І, можливо, таким чином власне його і відбивав, тому що ми знаємо, що з пращою Давид поводився так, як з закритими очима. Тобто дуже так віртуозно міг це робити. І, власне, його серце, то було, власне, серце, яке опікувалося, яке захищало. Це було серце, яке знало своїх овець. І так само, і тому він мав відношення, власне, до Бога. Він був смиренний, він був покірний, він шукав Божого обличчя, він шукав, власне, Божої волі, не своєї, тому що Бог, власне, шукав ту людину, яка буде шукати не свого власного, а яка буде шукати його волі. І, власне, таким був Давид, і таким чином, власне, Бог його знайшов. І в тому, власне, і виявляється, так як Біблія говорить, власне, той досконалий Божий план, і той такий неймовірний його характер і його ходіння по вірі. Його ходіння по вірі, власне, в тому виявляється, що він шукав Божої волі. Він не шукав свого власного, але він шукав Божої волі. На закінчення я ще відкрию послання євреїв. Розділ, 21 вірш. Тут написано: «Нехай вас удосконалить у кожному доброму ділі, щоб волю чинити Його, чинячи у вас любе перед лицем Його через Ісуса Христа, якому слава на вічні віки. Амінь». І, власне, це є Божий план. Це є робота в серці віруючого через в кожному доброму ділі, через Ісуса Христа, через Духа Святого, щоб чинити Його волю, і щоб таким чином слава була віддана Богові. Тому що тоді, коли ми в провадженні Духа Святого, згідно Божої доктрини, ми чинимо ті речі, які є любі, які є приємні для Бога. Власне, таким чином ми виконуємо Божу волю. І як ми далі будемо бачити, Давид, він в своєму житті він мав дуже такого відмінного духа. Він не був подібний на інших людей. І навіть коли він робив щось неправильне, коли він робив щось не так, він завжди відрізнявся. Він завжди відрізнявся від всіх решта. Тому що люди в своєму менталітеті,
такому спогляданні і в шуканні своїх власних речей, вони думали, що Давид буде себе вести так або так. Але Давид завжди себе вів дуже, дуже інакше. І якщо ми далі можемо подивитися, наприклад, тут таку цілу величезну історію, коли Давид втікав від Саула, і коли він мав дуже багато різних нагод для того, щоб звести з ним рахунки і його вбити. І скільки, яка величезна кількість людей йому говорили, ось, то ж все вже, то постійно Бог віддає цього твого ворога в твої руки. Але ми бачимо, що Давид він ніколи не ходив за такими порадами від людей, які були насправді не від Бога, які були проєктовані атмосферою, за якими стояло насправді царство темряви. Давид не ходив за порадами тих людей. Він знав, що Саул є Господній помазанець в тому випадку. В іншому випадку він знав, що коли люди поводяться підло, і, наприклад, була ситуація така, коли двоє людей, двоє воєначальників, які були воєначальниками Саула, вони вже після того, як Саул загинув, і один з воєначальників Саула, він поставив замість нього царем його останнього сина, який ще залишився в живих, і це був Ішбошет. І цих двоє воєначальників, вони зробили таку дуже підлу річ. Вони прийшли до Ішбошета таємно, і коли він спав, вони його вбили, вони відрубали йому голову і принесли її до Давида. І вони подумали, що вони зробили правильне рішення, тому що вони якби усунули конкурента Давида і принесли йому якби жертву, принесли йому удар. Якби вони хотіли перед ним якимось чином вислужитися, тому що то були люди, які ходили в споглядання. Але Давид був зовсім іншої думки. Він дивився на всі речі, власне, з Божої точки зору. І він побачив, що це підлі люди, що це були люди, які вбили свого царя. Вони вбили свого царя потаємно, вбили його підло. І він що зробив? Він просто стратив Бога. І нам може то здаватися так, може то є жорстоко, може так трохи, ми не завжди розуміємо ті речі, такі, що відбувалися тоді, тому що дуже багато таких було речей, що коли, скажімо так, багато крові було пролито в той час. Але в даному випадку, наприклад, ми вважаємо, що то є правильно, що то є, що він поступив, він не створив якоїсь конспірації, він не мав якогось духа такого, що йому потрібно захопити владу. Він розумів, що Бог помазав його на царя, і він же його на царство і поставить. І йому не потрібно якимось чином змагатися для того, йому не потрібно усувати конкурентів, усувати людей, переступати через трупи для того, щоб стати насправді царем. Він розумів, що це є Божа робота і Бог це зробить. І то, власне, таким чином і відбувалося. І давайте ми зараз на завершення помолимося і на наступному нашому викладі будемо далі дивитися на те серце, яке Бог знайшов. І ми можемо, власне, дивитися на вивчення життя Давида, власне, з цієї перспективи. З перспективи того, що Бог знайшов чоловіка за своїм серцем. Бог знайшов чоловіка за своїм серцем. Не знайшов чоловіка досконалого, не знайшов чоловіка безгрішного, але знайшов чоловіка за своїм серцем, який буде чинити Божу волю, який буде ходити Божими дорогами. Він наш Небесний Батько, ми дякуємо Тобі за цей час, ми дякуємо Тобі, Господи, за життя Давида, дякуємо Тобі за те заохочення, яке ми можемо мати через вивчення, Господь, його життя. Дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти є Твій Божий чоловік, насправді, і просимо Тебе, Господи, зберігай ці слова в наших серцях, навчи нас через
Духа Святого і через Твоє Слово, Господь, як чинити Твою волю, Господь, як бути годними і приємними для Тебе. Провадь нас, Господь, і благослови ці слова в наших серцях. Славимо Тебе, Господи. Твоє дорогоцінне ім'я Ісуса Христа, молимось. Амінь. Амінь. Дякую.